Колишнього колегу нинішніх парламентарів, утікача Олександра Шепелєва, затримали під Києвом. У ці хвилини Печерський райсуд обирає йому запобіжний захід. Нагадаю, Шепелєв був депутатом кількох скликань від «Батьківщини» і «Партії регіонів». Йому інкримінують замах на вбивство і низку фінансових злочинів. А саме, виведення з родовід банку 220 мільйонів гривень та розкрадання грошей під час рефінансування НБУ ще на 315 мільйонів. Уперше Шепелєва затримали 2013 року в Угорщині, екстрадували в Україну. Проте екс-нардепу вдалося втекти з лікарні, куди його перевели з СІЗО. Пізніше на основі міжнародного ордера Інтерполу його затримали в Росії. Україна неодноразово надсилала запити про видачу, проте російська сторона відмовляла.